Ті, ми чули заяви, і, зокрема, на Рамштайні. і Наші партнери говорили про те, що вони зараз будуть намагатися максимально допомагати Україні, аби та розпочала контрнаступ і звільнення своїх територій вже навесні. Зокрема, під час брифінгу глава Пентагону Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін він сказав, що до цього має пройти декілька тижнів. Тобто він навіть не говорив за місяці, а саме за тижні. Якщо це 3-4 тижні, то фактично ми розуміємо, що якийсь контрнаступ з нашого боку може розпочатися вже навіть у березні, не те, що в квітні і в травні, і ми почнемо звільняти свою територію. Зокрема, із цього приводу висловилися аналітики інституту вивчення війни, які зазначили, що Україна зможе почати широкомасштабний контрнаступ протягом наступних кількох місяців, якщо Захід надасть необхідну військову допомогу. За аналізом даних від інституту. Дорога військова кампанія Росії в Україні ймовірно значно виснажила російську техніку і резерви живої сили, які необхідні для підтримки успішного широкомасштабного наступу на сході України саме з боку російських загарбників, власне, це те про що говорила Оля. Аналітики вважають, що не що нездатність Росії відновити виведену з ладу механізовану техніку в короткостроковій перспективі, і ще більше обмежують російські можливості ведення маневреної війни і змушує Російські війська покладатися на стару техніку, що ми теж в принципі бачимо: що розконсервовують вони там запаси е, техніки, які вже десятки і десятки років. Деяка з них ще бачила, мабуть, часи Другої світової війни. Але це все вони зараз намагаються на швидкоруч якось е, там десь підлатати, десь підремонтувати, якось зробити так, щоб воно, хоча б, їздило не факт, що стріляло, але. Російська Федерація саме таким чином намагається зараз відновити свої втрати, зокрема серед великої броньованої важкої техніки. В інституті також кажуть про те, що президент Росії Володимир Путін навряд чи оголосить про заходи щодо подальшої ескалації війни в Україні нові великі російські. Мобілізаційні ініціативи або будь-яке інше важливе рішення у своєму запланованому зверненні до федеральних зборів Росії 21 лютого. Справді до цього звернення залишається лише п'ять днів. А ось за великим рахунком Путіну майже нема про що говорити, окрім як якогось дуже невеликих тактичних успіхів його загарбницької армії на українській території.